Вітаємо і вітання у прямому ефірі. Випуск новин «Факти» у студії я, Катерина Булучова. Президент України Петро Порошенко доручив голові МЗС Павлу Клімкіну проінформувати російське керівництво про неможливість проведення на території нашої держави виборів до Держдуми Російської Федерації. Про рішення президента Росії повідомив прес-секретар глави держави Святослав Цегулко. Зазначимо, що раніше російська Центральна виборча комісія інформувала, що в Україні відкриють 4 ділянки – у Києві на території посольства РФ, в Харкові, Одесі, Львові, де знаходяться генконсульства Росії, і у Криму. Що стосується ЛДНР, то там голосувати не мали. Тепер виборча кампанія не відбудеться ніде. Українці прогнали геть російський військовий корабель, який забрів на нашу територію. Українські катери «Бердянський» і «Акерман», застосувавши так звану тактику «вовчої зграї», відігнали від українського морського кордону корабель ВМФ Росії «Смітливий». Аби росіяни не перетнули наш кордон, на зустріч їм відправився фрегат «Гетьман Сагайдачний» і вертоліт К-27. Потім на підмогу підоспіли катери «Бердянський» і «Акерман», які швидко згасили запал російського корабля і змусили його відплисти якнайдалі від морської економічної зони України. Стрілянина у громадському транспорті. В Одесі військовослужбовець 1995 року народження у переповненому трамваї почав стріляти у людину із травматичного пістолета. В результаті чого легкі поранення отримали двоє – 23-річна дівчина, яка до сварки не мала ніякого відношення, та хлопець-мешканець Донецької області. Пасажирці куля потрапила у руку, а донечанин отримав поранення у руку та в область голови. За даними правоохоронців, стрілянині передувала сварка, яка виникла між військовим Збройних сил України та одним із постраждалих. Після недовгих перепалок військовий взявся за пістолет. Пасажири, які стали свідками стрілянини, викликали поліцію та й затримали військовослужбовця, оперативно доставивши стрілка у місцевий райвідділок поліції. Головного факту було уголовне производство по часті 4 статті 296 за хуліганство. І на даний момент вирішується вопрос, щоб передати всі матеріали діла в прокуратуру, воєнну прокуратуру. Він відпущений під обов'язкова, і вже його матеріалами діла буде займатися воєнна прокуратура, і його вже будуть привлекати до відповідальності. Службові зловживання двох екологів, чиновника Одеської міськради та посередника затримано на хабарах. Корупційну схему здирництва хабарів за дозволи на вилов та реалізацію риби викрила Служба безпеки України спільно з прокуратурою на Одещині. Підприємці були вимушені сплачувати щотижня від 10 до 15 тисяч як корупціонерам у контролюючих органах, так і органах місцевого самоврядування. Під час одержання чергової пайки грошей правоохоронці затримали одночасно двох посадовців керівної ланки Державної екологічної інспекції Одеської області та Державної екологічної інспекції Північно-Західного регіону Чорного моря, одного з керівників відділу протидії стихійній торгівлі Одеської міськради та посередника, очільника одного з підрозділів Муніципальної служби розвитку торгівлі. Останні два тижні тому правоохоронцями вже затримувалися під час збирання данини з продавців риби. Наразі тривають слідчі дії у кримінальному провадженні за частиною 3 статті 368 «Прийняття неправомірної вигоди» Кримінального кодексу України. Підзаробити задарма не вийшло. Оперативники карного розшуку Комінтернівського відділку поліції затримали трьох мешканців Лиманського району, які впродовж 2015-2016 років накрали кілька десятків тонн пшениці та інших зернових культур прямо з залізничних вагонів. Лиманчани віком від 38 до 42 років, працюючи на Одеській залізниці, влаштували собі незаконні заробітки. Чоловіки купили автомобілі невеликої вантажності, облаштували і під'їзні шляхи, виготовили спеціальний інструмент та пристрої. Після цього у темний час доби, коли потяг з вагонами стояв на в'їзді до підприємства, підганяли вантажівки, знімали пломбування, відчиняли вагон та завантажували зерно на автомобілі. Викрадене вони зберігали на заготовленому складі, після чого шукали покупців. Під час проведення санкціонованих слідчих дій працівниками поліції за місцем мешкання крадіїв було виявлено та вилучено вантажівки, засоби зв'язку та інструмент, за допомогою яких чоловіки виходили на справу.
Наразі встановлюється причетність вказаних осіб до вчинення інших аналогічних злочинів та сума завданих власникам вантажів збитків. Правопорушників взято під варту. Їм загрожує кримінальна відповідальність у вигляді позбавлення волі на строк від 5 до 8 років. Реконструкція Одеської зливової каналізації обійдеться у 3 мільярди гривень. Реалізація проєкту реконструкції в центральній частині Одеси може розпочатись наступного року за рахунок бюджетів усіх рівнів. Вартість реалізації проєкту – 3 мільйони гривень. План реконструкції передбачає прокладання колектора глибокого розміщення від Деволанівського спуску до станції біологічного очищення «Північна» на Хаджибеївській дорозі. Це дозволить запобігти затопленню центру Одеси Пересипу та селища Більшовик під час сильних дощів. Під час апаратного засідання показали презентацію переваги реконструкції ливневої каналізації. Реконструкція системи ливневої каналізації Одеси дозволить переключити всі ливневі і общесплавні стоки міста на очисні сооружения. После чего глубоководный выпуск уводит очищенные стоки на гарантированно безопасное расстояние от городских пляжей. На 4000 метров, 2 морские мили от берега, что соответствует международным экологическим нормам. У Чорноморську відкрито ще один в'їзд до міста. Дорогу по вулиці Дуково вже здали в експлуатацію. Нагадаємо, що за останні 34 роки жителі цієї вулиці жодного разу не бачили тут ремонту дороги. Незважаючи на те, що на Дуково живуть мешканці Чорноморська, сама територія відноситься до Відіопольського району. Тому вирішити проблему фінансування цієї ділянки було непросто. Щоб закрити дорожнє питання, з обласного бюджету виділили 4 мільйони гривень на ремонт. Перші роботи з ремонту старої, по суті, будівництва нової дороги почали 16 липня 2016 року. Це стала довгоочікувана подія для жителів вулиці Дукова. Ця ділянка – третій важливий стратегічний в'їзд в місто Чорноморськ, окрім діючих з боку вулиці 1 травня та вулиці Перемоги. Всі будівельні роботи тут виконані в повному обсязі. Дорога відремонтована на всій ділянці – від вулиці Олександрівській до в'їзду на Овідіопольську трасу. Капітальний ремонт проведено по всій приїзді частині. У тих місцях, де дорога була зруйнована повністю, підняли підстави і поклали нову. Потім шар асфальтобетонного покриття. Це тільки, опять же, перший шаг того, що буде робитися із обласного бюджету. Ми не можемо об'яти необ'ят. Але цей факт, ця дорога для мене дуже відома. Я дуже добре її знаю, тому що у моїх батьків в Санжейці дача, а я сюди ще, будучи школьником, їздив на мопеді, вот, тоді ще в Величовськ, ні, на базар. Тому я цю дорогу знаю, що ця дорога з 80-х років не була. Дорога по вулиці Дукова вже здана в експлуатацію. Залишилося ще зробити відсипані узбіччя для водовідведення та прості дорожні розмітки. Жителі вулиці Дукова вже почали користуватися новим приїздом. Спасибо. Спасибо. Это спасибо. Олена Попель, Роман Прийомихов, «Факти». За ремонтом траси Одеса-Рені тепер можна спостерігати онлайн. Кожен бажаючий на власні очі може перевірити, наскільки добросовісно ставляться працівники дорожньої служби до покладеної на них місії. Про це на своїй сторінці у Facebook повідомляє губернатор Одеської області Михайло Саакашвілі. За словами губернатора, на трасі поки що встановлено 3 камери відеоспостереження. Онлайн-трансляція доступна з ділянок на 89-му, 93-му кілометрах та на 109-му, 115-му кілометрах автошляху. Голова області обіцяє, що згодом камер побільшає. Ними обладнають усю трасу Одеси-Рені. Зазначимо, що камери періодично виходять з ладу, тому особливо надіятися, що вдасться підглянути за ремонтом прямо зараз, не варто. Прапор пошани Чорноморську. Таку відзнаку від Парламентської асамблеї Ради Європи місто отримало цими вихідними. Урочиста подія співпала зі святом квітів. Звідти повернулася Ірина Кілюшик. Такий прапор пошани від Парламентської асамблеї Ради Європи тепер майорить у Чорноморську біля будівлі міської ради. Урочиста церемонія, поєднана зі святом квітів, відбулася в Приморському парку і зібрала близько 10 тисяч глядачів. Наш город как бы отмечен вот Европейским советом как город, который стремится вот обеспечивать европейские ценности и как бы соответствовать этим стандартам. Для нас это очень высокая оценка, потому что мы долго к этому шли и стремились, и вот теперь, когда
наш результат увеличался вот такой, таким, скажем, вот, наградой, мы говорим, да, будем двигаться теперь дальше. Для Чорноморська це вже не перша почесна відзнака. В урочистому піднятті прапору задіяли мера міста Чорноморська та почесного члена парламентської асамблеї Ради Європи. Ihre Stadt ist eine moderne Stadt, eine wunderschöne Stadt, eine Stadt am Puls der Zeit mit viel Kultur. Ваш город прекрасный город, который и насыщен всевозможными культурными памятниками, прекрасными людьми, и он находится, он держит пульс на времени, руку на пульсе времени. Eine sportliche Stadt, wie ich gesehen habe. Я увидела также, что это большой спортивный город. Aber vor allem eine internationale, eine europäische Stadt. Но прежде всего я хочу сказать, что город производит действительно европейское впечатление. Это современный город. У числі запрошених гостей були й дипломати. Серед них – консули Польщі, Болгарії, Грузії, Білорусі та Румунії. Сьогодні дуже важливий праздник для міста Ільичівськ, коли наградили Совет Європи і представили флаг Європи, флаг Совету Європи в Ільичівськ. Це значить, що Совет Європи цінить міст Ільичівськ, який багато розвивався в ці минулі роки. И это, конечно, гордость и радость для жителей Ильичевска. Я желаю всех много успехов в создании истории этого прекрасного города. Сразу видно, что здесь работают трудолюбивые люди и что здесь есть хорошие хозяева города. Думаю, что вам в этом городе и дальше будет также житься. Учиться работать хорошо, как было раньше. И поздравляю вас с этой высокой наградой. Со своей стороны обещаю, что белорусы о вашем городе узнают больше. Ждите их в гости. Еще раз поздравляю. Чорноморськ вкотре доводить свою першість серед інших міст. Це приклад потужного розвитку, зокрема боротьби за чисте довкілля. Тож Чорноморськ тепер осередок з європейською душею. Ірина Кілюшик, Владислава Гарбель, «Факти». Одеса феєрично відзначила Всеукраїнський день фізичної культури та спорту. З нагоди свята представники одеської місцевої влади провели між собою товариський матч з футболу. Депутати проти виконавчого комітету. Таким чином можновладці вирішили долучитися до спортивного святкування та продемонструвати одесити за здоровий спосіб життя. В рамках фестивалю спорту на стадіоні «Спартак» було проведено товариський футбольний матч серед команд депутатів Одеської міської ради та виконкому. Перед зустрічю футболісти зізнали, що професійного технічного футболу від них чекати не варто, проте буде цікаво та емоційно. Надіємося, що гра вийде дуже цікавою. Може бути, зрелищного футболу вийде мало, але зрелище, мабуть, буде хороше, подобається болельщикам, які прийшли сьогодні в цю жарку погоду на стадіон. Спорт – це мир. Під таким гаслом команди вийшли на поле. Праздник День фізичної культури і спорту – це ще один повод вспомнить об этом утверждении, действительно, и показать не словом, а делом, что в здоровом теле здоровый дух. И такие вот праздники – это повод еще раз нам всем держаться в тонусе. Иногда рабочая рутина засасывает, каждый занят своими делами. Но собраться вместе, побегать, поиграть – это очень хорошо. Протягом обох таймів м'яч ніяк не хотів опинятись у сітці воріт. У підсумку в основний час футболісти зіграли з рахунком 0-0. Розібралися вже у серії післяматчевих пенальтів, який перемогла команда виконкому. Валентин Блях, Анастасія Доманська, «Факти». До святкувань футболістів долучилися бігуни. Понад півтисячі одеситів бігли на випередки вгору по Потьомкінських сходах. Подолати 142-метрову відстань учасники повинні були на час. Самі старти проходили у 8 вікових групах. Наймолодшим учасникам було 10 років, а найстаршим – за 50. За умовами змагань чоловіки і жінки бігли окремо всю дистанцію. А молодь і літні люди – лише наполовину. Переможців забігу визначали кваліфіковані арбітри обласної федерації легкої атлетики. Ініціатором таких ось старців на головних сходах міста була олімпійська чемпіонка 1980 року по легкій атлетиці Надія Олізаренко. Перший забіг відбувся у 1991 році. Абсолютний рекорд забігу за всі часи складає 22,8 секунди. На этот забег зарегистрировалось 538 человек. Это, по сути, такая, с каждым годом мы где-то прирастаем почти на 50-70 человек. И в этом году, я уверен, что в следующем году мы, может быть, даже доберемся до цифры по 1000 человек. Мы достигаем тех вершин, которые перед собой намечаем. И спорт в этом очень большой помощник.
У Одесі відкрився музей гри, яка підкорює серця мільйонів людей по усьому світу. Це музей вболівальників футболу на маршала Жукова. Для України він унікальний своїми масштабами та цінними експонатами, зібраними багатьма любителями футболу та колекціонерами. Музейна колекція збиралася впродовж 35 років. Подробиці у наших кореспондентів. В Одесі відкрилася справжня мека футболу – музей, в якому безліч експонатів дбайливо зібрані колекціонерами та любителями футболу. Тут відтворюється історія як одеського, так і світового футболу. Тут дійсно є що подивитись як дорослим, так і малим. Відкритий в Одесі музей вболівальників футболу вражає своїми масштабами. В ньому представлені цінні експонати, які збиралися протягом 35 років. Різні атрибути для музею приносили всі, хто любить футбол, та, звичайно, колекціонери. Зали музею відтворюють історію футболу ще з царських часів. Тут можна знайти цінні фотографії відомих футболістів як одеського чорноморця, так і світових зірок футболу. Багато цікавої літератури. Вразила кількість футбольних шарфів та неймовірно велика колекція оригінальних футболок з підписами відомих футболістів. Я поздравляю всех одесситов с открытием такого прекрасного музея. Вы знаете, ну, наверное, я не скажу каждый, но многие из мальчишек одесских начинали свою спортивную историю. Неважно, кем они стали впервые, боксерами, гребцами, гимнастами, но все начинают с футбола, с командной игры во дворе. И я скажу, что сегодня я и потрясен, удивлен, еще не знаю, какие еще слова найти для того, чтобы выразить свою благодарность Эммануилу Георгиевичу Ганеву, который сегодня создал то, чего нет ни в одном городе Украины, точно. Такого музея, даже разговаривая с братом, я никто и нигде не видел. Таких объемов, такого качества, такого, ну, это просто, наверное, музей номер один. Миша Ганев просто молодец, наверное, вошел в историю не как футболист, а как такой печек, который первый создал такой музей. В бывших странах СНГ точно ни у кого такого нету. Еммануил Ганів, засновник музею, розповідає про те, як збиралась колекція. Колекція моя збиралася 35 років, але всі ви вже знаєте, що 3 роки назад виник пожар сусіднього приміщення, і весь наш музей, все згоріло. А все, що ви сьогодні бачите, це дійсно це частиця життя людей. Це всі об'єднилися, ветерани, болельщики, любителі спорту, люди узнали, що воно таке, вони вспомнили, что здесь проходили, какие теплые встречи людей, ветеранов, и люди все это принесли свое из дому. Ветерани футболу були вражені відкритим музеєм, в якому відтворена історія футболу. Багато експонатів, якого нагадують їм про перемоги у матчах. Вони теж приносили музей власні футбольні атрибути, щоб поповнити колекцію. Дом футболу, да, это просто удивление какое-то. Это, знаете, говорится, я проездил очень много городов именно Советского Союза, да. Я был в Ленинграде, в Москве, в Киеве, да. Но такого, говорится, чуда я еще нигде не видел. Понимаете, говорится, это просто отдушина для нас, ветеранов. Мы сюда будем приходить, мы будем тут даже маленькие такие лекции читать для молодежи. Я подарил, самое, говорится, для меня, говорится, программка самая дорогая была. Что-то, наверное, такой программки ни у кого нет в Одессе. Это, значит, сборная Советского Союза, сборная Бразилии. Там такие великолепные футболисты выступали, это звезды мирового масштаба. Сюда прийти, вот такая обстановка, походить здесь, пообщаться, посмотрите, люди... Просто здесь великолепный позитив, великолепный. Здесь воспитательный момент. И ветеранам очень интересно, о них помнят. И он увидел себя, вот на фотографии я иду и увидел, а я этого снимка даже не знаю, откуда он появился. Ну, посмотрел, и было и сейчас очень приятно. Такий музей футболу, безумовно, буде працювати на розвиток та популяризацію футболу серед молоді та дітей. Він відкритий для всіх бажаючих абсолютно безкоштовно. Олена Логінова, Андрій Волков, «Факти». Люди з майбутнього. В Одесі з'явилися чіповані люди. Вихідними на міжнародній IT-конференції Black Sea Summit одному з добровольців вживили під шкіру комп'ютерний чіп. Таку міні-операцію майбутнього в Україні раніше не проводили. Першим піддослідним сміливцем став киянин, який приїхав в Одесу як учасник конференції. Професор Патрік Крамер, біохакер з Німеччини, помістив під шкіру його лівої руки інформаційний датчик. Поки що цей чіп не має ніякої інформації, проте після того, як він приживеться в тілі його носія, на цей IT-додаток можна буде записати будь-яку інформацію. Наприклад, використовувати його як кредитку, зашифрувати код від сейфу, паспортні дані, пояснив Патрік. Багато з інших учасників, які спостерігали за процесом чіпізації, теж виявили бажання зробити собі подібну операцію.
На цьому у мене вся інформація. До наступної зустрічі в ефірі.